got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited. So gonna get to clapping. Go pop it for a plan. Pop it for me. Turn around and drop it for a plan. Drop it for me. I'll rent a beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Coolio served. Таким чином почалась наша поїздка в Одесу. Всім привіт! Ну, відео, напевно, з моря ви вже бачили, а це буде відео коротесеньке дуже з Одеси, як я зустріла свою сестру. Це почалось з того, що ми дуже довго їхали з Рибаківки в Одесу, і коли приїхали, це була година 9. Перше, що ми хотіли, це піти поїсти, ходити в туалет і залишити багаж на вокзалі. Тому я за камеру фактично не бралася. Ми пішли на Одеський вокзал, від автовокзалу при Одеському вокзалі, залишили там багаж. Я вам скажу, на цілий день залишати багаж коштує 30 гривень. Великогабаритний. Тоді ми пішли поїли і прийшли до старт-тайму. Ось, щоб забрати мою сестру Яну. Ми прийшли на годину 11, але прийшлося її чекати до 12 години. І от нарешті ми зустрілись. Прийшли до старт-тайму. Вивіска їхня. Чекає мою сестричку. Гуляємо по Одесі. Ксюха, Маша. Це Ксюхіна подруга. Живає. Загорівша така. Далі ми з дівчатами розділилися. Моя коліжанка з її подругою пішли гуляти собі в одну сторону по Одесі, а я з малою пішли гуляти в іншу сторону. Ми перекусили в кафе, я вставлю кадр в веганському кафе було, не пам'ятаю, як називалося, але при вході було таке велике броколі, вивіска великого броколі. Тоді ми пішли просто гуляти до центру. Йшли. Дуже гарні вулички, дуже гарна архітектура. Ну, центральні вулиці у всіх містах дуже гарні. Дійшли до Одеського оперного театру. Ми гуляємо по Одесі, і тут дуже гарна архітектура. Ми, звичайно, йдемо від вокзалу просто прямо в центр, прямо по головній. Вулиця Пушкінська. Але тут дуже гарна архітектура. От видно будиночку. Просто неймовірно. Скажи, Яна, дуже подібно на те, як в Берліні. В Берліні є такі будиночки гарні. Так. Отак, і нам дуже подобається, як облітають дерева. Такі білі-білі. Ну, і дерев'я. Я вставлю кадр. Або воно навіть зараз попаде в кадр. Ми так плануємо йти до оперного. Нам спекотно. І ми хочемо десь зупинитися, бо в нас болять трошки ноги. Відпочити і випити сік. Ось дерева, бачите? Чекає нас. Ось позаду. Просто дерево біле. З коричневого перетворюється в біле. Дуже гарно. Януся? Ось такий, коротше, оперний театр з фонтаном. Я зараз пропоную Яні його обійти. Знайти кафе і сісти, і там посидіти. Ти згодна на мою пропозицію? Що? Ти згодна на мою пропозицію? Так. Добре. Сфоткались біля фонтану. І тоді я почала балувати свою сестру і купила їй величезну солодку вату. Ось. Я не зазнімала, як робиться весь цей процес, але теж вставлю фотографії. Купили Яні вату. Яна їсть, сама вибирала. Ну, побачимо, як вона таку велику посилить сама. Я б не з'їла. Ну, я й не їм, бо там цукор. Воно ж запихає так. Смачно хоч вата, Яна. Смачно. Ой, ти в мене така красуня. Поцьомали і все зіпсувала. Зачіска все зіпсувала. В общем, сидимо. Ми трохи втомились, бо ми дуже багато ходили. І дуже жарко. Скажи, тобі теж жарко, так? Так. Дуже жарко. Ну, але ми так собі гуляємо.
буду кадрами вставляти, може, якщо щось буду знімати. Ну, я сильно не знімаю, тому що це спекотно, спекотно. Після того нам в голову прийшла ідея піти в музей воскових фігур. Там два зали, і коштує це все задоволення 60 гривень. Вартість входить екскурсовод. Тому невеликий екскурс по музею воскових фігур в Одесі. Работал себе над всем, что просил подаяние. У него это неплохо получалось. Французы верили в его божественную исключительность, верили, что он исполняет желание. И по легенде он приносит удачу и счастье каждому, кто бросит ему денежку. Прожил по 187 лет, 60 лет из которых провел над водой и под водой. Як справжній. Усама бен Ладен – це лідер організації Аль-Каїда. А Сір Арафат – як справжній виглядає. Це президент Іраку. Такий великий стоїть. О, Кербуш. Просто бачите? Як справжній. Бродяги, который использовал в своем кино. Он получил Оскар за развитие кинематографа в виде искусства в 20 веке. Был 4 года женат, но 8 детей. Аватар, вымышленный персонаж Йода из «Звездных войн». Фантомас – это герой французской литературы и кино. Преступник, скрывающий свое лицо под маской, совершающий массовые преступления. Да, я много чаю. Он был генеральным секретарем Советского Союза на протяжении да Винчи. Ісуса Христа. Зрубав, намалював світлим волоссям. Це Іуда, який зрадив Ісуса Христа. Сьогодні мішечок з грошима. Сам Да Вінчі. Із 50 бойов он 20 нокаутировал в первом же раунде. Ну, здесь примерно ему лет 20, поэтому татуировок на его теле вы не увидите, можете не искать. Тобі сподобалась екскурсія, тьотя? Ти все зрозуміла? Так, я все зрозуміла. Про кого тобі найбільше сподобалось з експонатів? Кого ти? Мені подобалося Чарлі Чаплін. Так. В школі вам будуть про Ейнштейна розказувати. І про Христоф Колумб. Ага. І про цього великого... Большая рука. Ага. Ага, про цього. Ну, ні, тільки не чіпай. Угу. Давай я тебе сфоткаю так. Дитина була моя вражена і трошки голодна, тому ми ще пішли, вона собі перекусила. Була голодна і перекусила морозивом, бо дуже хотіла морозиво. Ось. Ми в дуже романтичному місці, так? Так. І після того ми пішли на дитячий майданчик. Вона качала прес. Так усердно качала прес. А найголовніше. О, це так приємно мати сестру завдяки цьому. Робила мені масаж обличчя. Дивіться. Ну, в тебе і прес сильний. Нічого собі, Яно. Ти прям спортсменка. Страшно, мені страшно. Тобі не страшно? Давай, ти що? Было очень приятно. А теперь что ты делаешь? Я делаю, чтобы тебе было красиво. Після цього ми пішли в Луна Парк. Ми дуже довго його шукали, тому що в мене навігатор зламався на телефоні, і я не могла зрозуміти, де знаходиться парк Шевченка. Точніше, не де знаходиться сам парк Шевченка. Де парк Шевченка, я знала, де іменно в парку Шевченка знаходиться цей Луна Парк, ніхто з одеситів не міг пояснити. Тому що коли ми зверталися до них по допомогу, не всі навіть знали, де парк Шевченка. Таким чином ми трохи блукали приблизно півтори години, але в кінці знайшли Луна Парк.
пішли на чортове колесо. 3 хвилини коштує 100 гривень, я зразу кажу ціни. Ходили на американські гірки, це було, ну мені було страшно кататись на них, то ми заплатили з людиною, здається, 80 гривень і були на машинках. Ну, приємного перегляду цього маленького кусочку. Вроді би гарний будинок в парку Шевченка, але дивіться. І так по всьому паркану. А ми йдемо в Луна-парк. Клас! Дуже інтересно! Яна, як тобі американські гірки? Супер! Покажи! Ну, оце, отам, боже, це було так страшно, особливо зверху вниз. А воно ще під шви... прискорюється, прискорюється. Це так класно! Мені дуже подобалось. Ми потім, може бути, ету діляти, ету марки. Ми йдемо читати інструкцію, чи можна... Чи тобі туди можна? А то мені все. Оце от на це. Це класно. Можна бути класно. Ми піднімаємося вверх. Ну давай, нас вниз опускай. Дитячий атракціон, так? Так. З американськими гірками не порівняється, так? Ух, як ти сама переключаєш. У нас тут переключатель є. Ну що, мене на самому верху, Януська. Підемо на колесо огляду ще. Як гарно. Мені за це страшно було. На батуті прикинь. О, смотри, там. Это возле нашего вокзала. Яна, ми на самому верху. Я не можу це. О май гад. Як це гарно. Нам подобається там? Так. Нам дуже подобається. Смотри, вниз можна бачити. Да, це парк Шевченка, Яна. Парк Шевченка. О, смотри. Видиш эти штуки? А вот там до церкви, это там вокзал. Да. Я это знаю. Мы стоим на самом верху, Яна, мы стоим. Завершилось машинками. Ми були дуже втомлені. Нам хотілося вже пошвидше додому, тому що ми цілий день гуляємо з 9 ранку. Яна з 5 не спить, я з 5 не сплю. Така була слабкість. Ось тому ми вирішили піти в дельфінарій, але коли ми дійшли до дельфінарію, хто знає, це він знаходиться на набережній Одеській в парку Шевченка, як спускатися з нього. То там ми не встигли по часу, ми б не встигли потім на потяг. Ось, тому ми просто посиділи біля моря, поговорили, подивилися, як на Бетмені катається. Я ставлю кусочок, як Андрій катався на Бетмені зі своїми друзями, коли вони їздили на море. Ось, поговорили собі, поспілкувалися по душам. Це дуже гарно. До пляжу.
на вокзал, забрали сумки, зайшли в потяг. Потяг у нас був надзвичайно класний. Я робила про це пост в інстаграмі, ось. А, там якийсь новий вагон, кондиціонер, є, три розетки, не три, чотири. Раз, два, три, чотири біля кожного ліжка і ще одна над дверима. П'ять розеток, світло є, все працює, вагон дуже чистий, дуже хороша провідниця була і провідник. Тому що ми всі дівчата, і нам всі з сумками допомагали. Дуже добре спалося, тому що не було ні жарко, ні холодно, тому що там був свій кондиціонер, який можна було контролювати. Ну, отже. У нас класна компанія зібралася в цьому купе, тому що була я, Ксюха, моя Яна і ще одна дівчинка, яка їхала тільки до Хмельницька. Ось. Дуже добре доїхали. Всім рекомендую поїзд 012 Львів-Одеса. Одеса-Львів, якось так. Ось, і потім ми приїхали зранку в 7 годині до Львова, нас зустрів Андрій. І почався весь тур по Львову. Весь тур по Львову я зроблю в інакшій частині, щоб цю частину не затягувати. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Переходьте по посилочкам, дивіться інакші відео. Всім пока-пока!